виконують свої обов'язки. Також складається враження, що члени виборчої комісії, в тому числі їхній керівний склад, не ознайомлений ні з виборчим законодавством, ні з постановами Центральної виборчої комісії, які несуть певний рекомендаційний характер для проведення тих чи інших дій. Ну, перше за все, хочу там звернути увагу, там нещодавно на 164-му виборчому окрузі під час жеребкування кандидатур до складу дільничних виборчих комісій відбувся, можна так назвати, безпрецедентна дія, пов'язана із тим, що трьох суб'єктів виборчого процесу було виключено із цього жеребкування. Підстави, мотиви, ну, не зовсім відомі. Про те, що є принципи виборчого процесу, які полягають про те, що всім суб'єктам виборчого процесу, незважаючи, чи це кандидат, який йде по мажоритарному виборчому округу, чи це політична партія, вони мають рівні права. Перше, чимали члени окружної виборчої комісії здійснювати такі дії і таким самим чином проводити перевірку. Раз. По-друге, чи дійсно вони по телефону з'ясували, що це дійсно та особа, яка підняла трубку і відповідала. Третє. Чому лише провели перевірку по трьох суб'єктам виборчого процесу, порушивши принцип рівності? Чому вони не провели перевірку по всіх суб'єктах виборчого процесу? Скільки там не було? 100? Для того, щоб у нас було рівно і показати дійсно, що є члени, є потенційні кандидатури, які написали заяву до тих партій, а до інших партій вони не писали. Є також, варто врахувати такий факт, що дуже багато людей, написавши заяву, коли до них дзвонять інші, не знають, хто вони дзвонять, вони можуть дати відповідь негативно. Є факти, коли люди писали заяву про те, що вони хочуть представляти інтереси тої чи іншої політичної сили, чи того чи іншого кандидата, писали кілька заяв. Тобто писали в одного кандидата, в іншого кандидата, в однієї партії, в іншій партії. Ну, тобто, для того, щоб мати там можливість знести якогось певного підзаробітку. Тому відносно 164-го виборчого округу, там, так само, як і до 167-го виборчого округу, дуже багато виникає питань. Також хочеться звернути увагу про те, що в більшості окружними виборчими комісіями порушується принцип гласності своєї діяльності. Тобто те, що відбувається на засіданнях окружних виборчих комісій, про це знають суб'єкти виборчого процесу, про це знають журналісти, які мали змогу там побути. Проте інші суб'єкти, які там по тих чи інших причинах не змогли прийти на те засідання, не можуть ознайомитися. В рамках закону, тобто єдине, що в ніч з 18 на 19 вересня, коли мали подати подання по членах дільничних виборчих комісій, в 12-й годині представники різних політичних сил, зокрема опозиційних, просто заблокували ці подання. І лише ті, які були представники політичних партій, лише ті, які були представники кандидатів-мажоритарників з дорученнями, їх все-таки зареєстрували, але лише тих, хто зайшов до 12-ї години 18-го числа. Вони їх реєстрували до 5-ї години ранку. Жеребкування також відбувалося все в рамках закону, тобто ніхто ні до кого ніяких претензій не має. Власне, претензії, говорю, для мене, особисто для мене, по 164-му виборчому окрузі виникло питання, яким чином після прийняття подання, коли вже йде процес жеребкування, виключають трьох суб'єктів виборчого процесу. Чому не провели далі перевірку? Тобто, якщо вже на себе окружна виборча комісія бере такі повноваження, яких вона не має, то чому вона лише по трьох, а по інших не здійснила? І чи немає, знову ж таки, виникає питання, чи немає тут якогось певного замовлення?
які ви довіряли, коли ви запит дали, чи відповідь на нього надійшла, будь ласка. Thank you.